Коровка то друга мама. Мама маленьку дитину плекає, а коровка нас теж годує. Наша годувальниця така гарна. Красавиця така наша. Красавиця, вона хоче на двір. Коло худоби робота не легка, але зато молочко таке дуже добре, солоденьке. Можна зробити кисленьке, сирець, сметанку, що хочете. І все. Це овечка. Овечка – це святе. Коли Ісусик родився, то овечка дихала на Ісуса у стоянці, аби йому було тепленько. А нам подарила шерсть, щоб нам було тепле. Звідки це все взяло? Не знаю. На моє. Навчилася вже так. О, ці моточечки я зараз виберу файно.
Це давно, колись після війни, дівчата хлопцям таке платочки такі вишивали і в'язали навколо і дарували хлопцеві, щоб хлопець знав, що дівчина його любить. Отако. А це мої мами такі ще капчурики. Мама в мене була одна, діду, тато у мами був такий хазяїн добрий, що любив донечку свою, і це купував в світі. І це таке купив мамі, це було колись, не в кожного це було, знаєте? О. Можна таке ще вісити, певно. Там на сході в країні дубочок хитає, під тим високим дубочком воїн помирає. Помирає солдат рано за нашу свободу, такий файний молоденький козацького роду. Мама дома ще не знає, що з її синочком, і чекає від воїна увечері дзвіночка. Але більше не почула і не буде чути, такого горя тяжкого не годен забудь. Мамко моя ріднесенька, мамочко старенька, я помер за Україну так дуже раненько. Я помер за Україну, помер за свободу, щоб було легше жити моєму народу. Похилились дві березі наліво-направо, пролив свою гарячу кров за нашу державу. Будемо пити узвару. Я такий зварила узварчик, добрий, вкусненький, солоденький. Цукру тут не давала, бо через те, що цукор шкідливий. Мені здається, що не треба цукру вже тут, бо тут це солоденьке. Третій Вербівці, а я в Вербівці то задалеко трошки. А мені це дещо я то показала. Не 20, 20 років, 20-21. З тим якимось там своїм другом, що вони служили, так. Давай, хочу пожалуйста помити.
їх сюди. Ти що, аби ті що? Ти будемо мочити, так. Коментарі в мене питають, з ким я живу. А я живу з Богом. Без Бога ніколи. Відколи я пам'ятаю себе, я з Богом живу. А Бог мені допомагає дуже багато. Так дуже, що ніхто так, ні брат, ні сестра, ні годин так помочі, як Бог допомагає. Матір Марію, що уродила нам спасіння і Бога Месію, що уродила нам спасіння і Бога Месію. Дякую, мій Боже, за святих у небі, хай же правда засіяє по всій нашій землі, хай же правда засіяє по всій нашій землі. Дякую, мій Боже, за твої старання, хай відійде від нас спасе всяке злодіяння, хай відійде від нас спасе всяке злодіяння. Так. І скінчився уже грудень, мов весна настала, з сонцем яснім дощик пройшов і снігу не стало. Пташечки защебетали про різдвяне свято,
І звістку край природа дала, Україна багата. А цю чорну в небі хмару вітер розвіває, лихо зникне з України, матінка це знає. Грудень, ранок і веселка барвами заграла, яснім сяйвом хоч зимою всіх подивувала. Хмари сірі заступили, сонечко зі сходу, хмари зникли, розчинились, дощик додав ходу. Закувала зазуличка, та й буде кувати, а я хочу про Господа пісню заспівати. Квіти в саду і зів'яли, дуже нам всім тяжко. Коли згадаєм про Бога, зігрієм серденько. Помолімся усі разом щиренько до Бога, забудуться в усі біді і пройде тривога. Шануймо нашого Бога, нас Бог полюбляє, Він сонечком всіх голубить і вітром втішає. Принесім ми усі разом Господові славу, помолімся до Господа за нашу державу.
Все, поїхала тьотя Паша. Тьотя Паша. Поїла капусті і з ребром, та й годно носить. Хочете їсти сирця та й сметанки та й гусліни, то треба носити в їсті. Зараз люди говорять, що це у них така мета, що найдорожче багатство. А в мене найдорожче, бо я добренько попоїла. Так, ти ще випила, але ні горівки, випила соку, меду, трошечки ложечку чаю з медом. Оце, а це багатство. Зараз я кажу, нема ні полиць у домовині, ні кишенів, нема де спрятати. Люблю ліси смирикові, та й дзвінкі потоки. Люблю весь світ веселенький, та й гори високі. Люблю дерева садити, та й весні радіти. Люблю в рідних полонинах людьми посидіти. Люблю літо теплесеньке, та й осінь багату. Люблю весну уквічену, та й зиму пухнату. Гуцул має срібні кіпта, злотом сріблом сяє, та й на гордій головоці креслання сіяє. А у річці всі гуцули пишно се збирають, бо то газді і коровки, і овечки мають. Гуцул овечки дуже любить, овечки тримає, бо овечка його хатку і ліжко прикрашає. Оті мої молодії пливете рікою, так що скоро минаєте їх з квіті весною. Ой, сідлайте, хлопці, коні воронії, поїдемо доганяти роки молодії. Віє вітер у Карпатах дубочком хитає, молоденькі роки уже ніхто не вертає.
Колись тут були такі файні люди. Сама хатка. Тут ми сиділи, це були мої батьки хресні. Тут були. Ми сиділи. Багато ще було таке, коли хлопці жили, то й співали. Молоді ти, йдемо на двері, співай.